Що стосується амбіцій і заяв Росії відносно того, що Україна як країна ніколи не існувала, українців як народу немає, це малороси. Це вже тема, знаєте, як оскома заїжджена, про неї просто не хочеться говорити. Але, на жаль, ця тема не тільки заїжджена, але це тема небезпечна. Тому що російська пропаганда цю тему постійно розбурхує, розпалює, підживлює фінансово, підживлює не тільки на території Росії, тому що там той російський народ повністю зазомбований, звичайно, він всьому цьому вірить, всьому цьому бреду. Але це півбіди. Друга половина біди полягає в тому, що, скажімо, Європа – це не просто 27 країн Євросоюзу. Це не такий монолітний союз, це не таке, знаєте, утворення, яке повністю однорідне і по всіх питаннях міжнародної політики, в тому числі України, має одну і ту саму точку зору. Це зовсім не так. На жаль, Європа, вона має свої європейські країни, вони мають свої амбіції, і мають свої погляди, і мають свої політичні партії, і ця політична мозаїка називається демократія, але ця демократія різна. В деяких європейських країнах є від ультраправих партій до ультралівих. Єдине, що мене тішить і трішки заспокоює, що вони не являються домінуючими в політичному просторі і не являються, скажімо, провладними в повній мірі. А якщо входять в владу, то тільки невеликими групами депутатів. Але до чого я зараз веду? Я веду до того, що якщо взяти Європу як єдине ціле і взяти європейські країни, звичайно, це є країни розвинутої демократії. Звичайно, це є ті країни, які там в основній своїй масі по соціологічних дослідженнях від 80 до 90% європейців, які проживають в європейських країнах, підтримують, є країни, де менше, там Греція, Венгрія, Словакія, там процент менше, там 50% десь. Але в основній своїй масі, особливо ведучі країни європейські, то народи цих країн на 80-90% підтримують Україну, розуміючи про те, що Росія тут виступає з позиції агресора. А ми тут виступаємо з позиції тих, хто захищає свій суверенітет і свою територію. Оці, знаєте, 10% – оце та ложка дьогтю, яка портить бочку меда. Це ультраправі або ультраліві, і це всі ультранаціоналісти, як правило. І от Росія, це треба віддати їй належне, в плані пропаганди і підживлення фінансової пропаганди Росія це вміє дуже добре робити. Бо вона за десятки років навчилася це маніпулювати цією брехнею і це все діло фінансово підживлювати. У мене немає жодних сумнівів про те, що Росія на сьогоднішній день підживлюється ультранаціоналістичні організації і партії в Європі. Чого ці ультра для нас, скажімо, несуть якусь віддалену, але все рівно загрозу? Тому що вони являються той п'ятою колоною, на яку Росія робить ставку і на яку Росія розшатує Європу, європейську єдність. Оце те, що називається вбити клин. Тому що стратегічна помилка Росії у 2022 році була з трьох складових. Перша складова – Росія переоцінила свою власну армію, недоцінила українську армію, і Росія думала, що Європа розрізнена і рихла, а Європа виступила монолітно. І Росії для це теж не сподобалось, це був шок. Виступила монолітно нас підтримує. А тепер задача Росії – розшатати Європу, і ми це бачимо через Венгрію, ми бачимо це через Словакію, тепер ми частково це бачимо через Турцію навіть, ми це бачимо частково через Грецію, яка надає свої танкери для перевезення нафти. Тобто не все так там просто в цьому Європейському Союзі із політичними амбіціями, із, скажімо, економічними амбіціями, зокрема Греція, ці танкери, що вони то поставляють Росії, то продають Росії, надають для перевезення її нафти, скажімо, то для нас це небезпечно тим, це не небезпечно сьогодні на сьогодні, так ні. Бо ці ультраправі націоналістичні партії і організації, вони найближчі 5-10 років, я думаю, вони не зможуть взяти влади в свої руки в європейських країнах, а скоріше всього не зможуть і ніколи. Но це той троянський конь і та п'ята колона, через яку можна розхитувати оту єдність всередині Європейського Союзу. А ми знаємо про те, що Європейський Союз як політична і економічна і військова структура, більше економічна і політична структура, вони приймають рішення консенсусом. Для них це було велике благо демократії, а зараз це теж вилазить боком.
Тому що достатньо, щоб одна країна наклала якесь вето для того, щоб рішення вже не приймалося. Тобто я думаю, що найближчим часом ця позиція теж буде, ну скажімо, вирівняна в Європейському Союзі. Скоріше всього, принцип консенсусу може буде діяти не по всім питанням, які будуть обговорюватися в Євросоюзі. Так що, ну скажімо, нічого хорошого в таких політичних, скажімо, нюансах, які зараз почали виникати в тому плані, що в європейських країнах ультраправі почали набирати вагу, і вони набирають вагу в своїх акціях протесту, в засобах масової інформації розкручуються такі інформаційні вкидування. Ну, скажімо, нічого страшного, але нічого хорошого теж тут я не вбачаю.